Нічого про Україну без України. Байден говоритиме із Зеленським після відеоконференції з Путіним. Від сьогодні у жовтому списку. Київ та ще 8 областей вийшли із зони суворих карантинних обмежень. Задля святкового настрою Санта-Клауси на дошках пропливли центральним каналом Дубліна. Новини на Інтері, я Олександр Васильченко. Вітаю. 13 людей загинуло, 6 травмовано внаслідок ДТП на Чернігівщині. Про це повідомили у прес-центрі ДСНС. Рейсовий мікроавтобус Чернігів-Сосниця зіткнувся з вантажівкою. Аварія сталася о 8 ранку поблизу села Брусилів за 18 кілометрів від обласного центру. На місці працюють слідчо-оперативні групи, криміналістична лабораторія, групи реагування патрульної поліції, рятувальники та медики. Встановлюють причини та обставини ДТП. На час роботи поліції та рятувальних служб рух ділянку автодороги Чернігів перекрито в обох напрямках. Транспорт спрямовують на об'їзні шляхи. Президент Сполучених Штатів Джо Байден говоритиме з Володимиром Зеленським після переговорів з Путіним. Таке заявили в українському МЗС. Напередодні вже відбулася розмова Зеленського з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. За словами українського президента, сторони узгодили позиції та домовилися й надалі діяти спільно та скоординовано. Нагадаю, раніше ЗМІ повідомляли, що адміністрація Джо Байдена розглядає широкий перелік можливих санкцій на випадок нападу Росії на Україну. Серед іншого, може йтися про відключення РФ від платіжної системи SWIFT. Окрім того, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив, що ЄС різко прискорив роботу над можливими санкціями проти Росії. Нагадаю, Джо Байден проведе переговори з Путіним сьогодні по відеозв'язку. Як зазначили в Білому домі, однією з ключових тем буде Україна до США. Бо США занепокоєні військовою активністю Росії на кордонах. Відеоконференція глав США та Росії відбудеться о 17-й годині за київським часом. У Євросоюзі найближчими днями затвердять санкції проти російських найманців ПВК Вагнера. За інформацією журналіста Радіо Свободи Рікарда Джозвяка, обмеження також стосуватиметься і трьох росіян, які співпрацювали з найманцями. Нагадаю, група Вагнера – це неофіційна військова структура, яка не входить до регулярних збройних сил Росії. Офіційно Москва заперечує існування ПВК. Водночас відомо, що вагнерівці брали участь у воєнних конфліктах на сході України, в Африці та на Близькому Сході. Зокрема, в Судані, Сирії та Лівії. За серйозні порушення людських прав Рада ЄС ще на рік продовжила санкції проти низки країн. Обмеження стосуватимуться 14 фізичних і 4 юридичних осіб із Росії, Північної Кореї, Китаю, Лівії, Південного Судану і Еритреї. У ЄС наголосили, порушення прав людини, де б вони не відбувалися, засуджують і в разі необхідності запровадять нові обмеження. Європейський Союз з прав людини заборонив Польщі висилати до Білорусі мігрантів, які вже потрапили на її територію. Цієї осені ЄСПЛ розглянув півсотні заяв з проханням про безпечне перебування на території Євросоюзу і в абсолютній більшості підтримав нелегалів. За окремими клопотаннями суд зобов'язав Варшаву надати мігрантам адвокатів, а також забезпечити їх їжею, одягом та належною медичною допомогою та за можливості тимчасовим притулком. Від 1 грудня Польща продовжила дію запровадження на тлі міграційної кризи надзвичайного стану. Групові спроби мігрантів прорватися через польський кордон тривають, хоча стали менш масовими. Неспокійною минула доба на сході України. У штабі зафіксували щонайменше 5 обстрілів. Ворог із важких калібрів накривав Піски, Катеринівку, Попасну і Шуми. А біля Майорська противник вів вогонь із гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Поранених у лавах української армії немає. До Дня Збройних Сил армійці отримали близько 100 одиниць військової техніки. Танки, БМП, літаки та гелікоптери передали напередодні, коли вся Україна відзначала День ЗСУ. А як минув цей день на передовій, бачив наш Руслан Сміщук. Я вже знаю, де вони знаходяться, де можуть вилізти, де обманні позиції, де їхні основні. Передові позиції наших військ. Луганщина. День української армії. Тут особливо обережні, адже ймовірність обстрілів зростає. Ворог щільним вогнем може спеціально привітати наших оборонців із їхнім днем. На рахунок провокації я не знаю. Я думаю, що більше ніж певний, що вони будуть. Ми будемо готові до них.
У Дмитра це перша фронтова ротація, але під ворожим вогнем він уже був неодноразово. Тож побажання на цей день лише одне. Тишини. Тишини просто. Та й все. Володимир на фронті з 15-го року. І так випадало, що більшість днів українського війська зустрічав тут, в окопах на сході. До можливих ворожих обстрілів ставиться філософськи. Якщо навалять, значить отримають. Ну, не навалять, значить не отримають. Будемо святкувати, як святкували. На запитання, скільки ще планує бути на фронті, відповідає так. Що плануємо? Плануємо на Донбас-арені зіграти футбол з паном Назаром. Він буде на воротах стояти. Тобто до перемоги? Попробуємо, якщо втягнемо. Якщо ця війна не затягнеться ще на багато століть. За кілька кілометрів від фронтового нуля командири підрозділів, що стоять на лінії зіткнення, привітали своїх підлеглих без зайвого офіціозу. А це вже при фронтовій шпиталі. До Дня української армії напередодні їм привезли та передали нове медичне обладнання та різноманітні витратні матеріали. Нам прийшов новий операційний стіл, кровозупинні затискачі при оперативних втручаннях, при пошкодженнях наших військовослужбовців на передовій смузі. Прийшов новий рентгенапарат. Роботою ми провели ретельний аналіз необхідного медичного обладнання для військових медичних закладів та задовольнили їх мінімальну потребу. Це значно полегшує нелегку роботу військових медиків. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. В Одесі виставку «До Дня Збройних сил України» організували військово-морські підрозділи, демонстрували патрульні катери, протикорабельні комплекси та бронетранспортери. Відвідувачі могли не лише все розгледіти, а й сісти за кермо машин. Чи сподобалася виставка присутнім, дізнавався Андрій Анастасов. На радість одеситам, а насамперед дітлахам, військово-морські сили виставили на загальний огляд зразки своєї найпотужнішої техніки. Тут, на причалах морського вокзалу, і катери, і системи реактивного залпового вогню, протикорабельний ракетний комплекс «Нептун» і новенькі бронемашини-хамери. Радує, що у нас, наконец-то, в нашій українській армії появилася якась сучасна техніка. Мені здається, що людям треба показувати і об'яснювати, що ми не залишаємося одні в цей період часу. Такого. Непогано. Непоганого. Знаєте, от, бо на всякий случай, якщо ти озброєний, то ти сильний. Відвідувачі, особливо маленькі, в захваті від того, що можна все помацати і потрапити всередину бойових машин, і навіть приміряти мундирування. Поруч у ролі гідів військові розповідають, що тут і до чого. До прикладу, показують командно-штабну машину на базі БТР «Буцефал». Вона предназначена для забезпечення високотехнологічного скоростного зв'язку, інтернету, передачі даних. Це нова машина, нове шасі. Тут новий двигатель «Мерседес». Вона дуже потужна, швидкісна, маневрена, вона плаває. І в малечі, і в дорослих вражень хоч греблю гати. Ну все. Клас. Техніка грандіозна, велика і пугаюча одновременно. При учеті, що у нас зараз воєнні дії ведуться, ти розумієш, для чого її використовують. І становиться страшно. У центрі експозиції два патрульних катери типу «Айленд», які нещодавно прибули зі Сполучених Штатів. Під українським прапором вони отримали назви «Фастів» і «Суми». І таких кораблів в Україні вже чотири. Їх усі американська сторона передала нам за програмою військової допомоги. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. 8155 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 467 пацієнтів померло, одужало майже 23 тисячі людей. Найбільше інфікувань у Києві, Полтавській та Донецькій областях, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Київ та ще 8 областей від сьогодні офіційно вийшли з зони суворих карантинних обмежень. За інформацією МОЗу, в цих регіонах зменшується кількість хворих та госпіталізацій. Водночас, нагадаю, у жовтій зоні посилили карантинні норми для відвідування кінотеатрів, фітнес-клубів, ресторанів чи кафе. Потрібен ковід-сертифікат або негативний тест. До 30 днів скоротили термін дії жовтих сертифікатів. Це тих, хто зробив лише одне щеплення.
Одна з нині жовтих областей, Чернівецький регіон, пережив уже кілька сплесків захворюваності на ковід. Був і червоним, і помаранчевим, і ось уже кілька тижнів жовтий, але вже з посиленими карантинними обмеженнями. Тож, як живе місто нині, розповість Іван Сірецький. Чернівецька область у жовтій зоні під небезпеки, але вимога показувати ковід-сертифікат чи негативний ПЛР-тест при вході до громадських закладів тут діє ще з жовтня. Це рішення обласної комісії ТЕБ та НС. Питаємо у чернівчан, чи справді цієї норми дотримуються. Я там піцу заказувала і просто сиділа в ресторанах деяких. Перевіряють. Питають про сертифікати, про це все питають. Якщо говориш є, то зазвичай можу просто пропустити, а в деяких закладах кажуть, що ти показав. Ну, зазвичай тих закладах, які кажуть, щоб ти його показав, в них немає взагалі ніяких відвідувачів. Ну, от таке. І справді, ажіотажу в закладах харчування немає. А це колись популярний кінотеатр у центрі Чернівців. Нині ж глядацькі зали порожні, а черги за попкорном – лише у спогадах працівників. Відколи почали вимагати сертифікатів, відтоді у нас відвідування дуже. Майже реально людей немає, бо у нас ще запускають від 6 людей. І порожні зали. Ось декілька людей підходять до дверей кінотеатру, проте розвертаються і йдуть геть. Кажуть, дивитимуться прем'єри не на великому екрані, а в інтернеті. Тому що потрібен сертифікат про вакцинацію, а я наразі вакцинуватися не збираюся. Я думаю, наразі з такою ситуацією повинно було би вистачати масок і рукавичок. За словами епідеміологів, чергова ковідна хвиля на Буковині вже позаду. За останніх 7 днів ми маємо на 9% нижчу захворюваність, ніж за попередній тиждень. Утім, дуже радіти не варто, кажуть медики. Попереду свята, після яких ймовірне стрімке зростання захворюваності. Певні ризики, пов'язані із планованими новорічно-різдвяними святами. І дуже сильно ми зараз залежимо від того, наскільки дотримуватимуться всіх визначених вимог, як організатори, так і учасники планованих свят. Послабити карантинні обмеження можна буде лише після того, як двома дозами вакцинуються щонайменше 70% громадян. Досягти цієї цифри цілком реально за 2-3 місяці, кажуть фахівці. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Нові карантинні обмеження у Франції. Україні на 4 тижні зачиняють нічні клуби, а також запроваджують масковий режим у школах. Таке заявив прем'єр-міністр Франції Жан Кастекс. Політик закликав громадян уникати корпоративів, а працівників заохочувати до віддаленої роботи. Раніше Франція дозволила відвідувати кафе та відкриті різдвяні ярмарки лише вакцинованим жителям. Уряд також змінив правила для мандрівників, що хочуть потрапити в країну за меж ЄС. Відтепер навіть імунізованим потрібно показати негативний тест на коронавірус. Обов'язкову вакцинацію для всіх приватних підприємств запроваджують у Нью-Йорку. Таке заявив мер міста Біл де Блазіо. За його словами, вже з 27 грудня в усіх працівників вимагатимуть ковід-документи. На такий крок влада пішла, аби протистояти поширенню нового штаму коронавірусу «Омікрон». У місті вже зафіксували 5 випадків інфікування. Також із наступного вівторка ковід-сертифікат стане обов'язковим для дітей від 5 років, які хочуть потрапити до розважальних закладів і ресторанів. Водночас у Словенії обов'язкову вакцинацію визнали незаконною. У вересні влада зобов'язала всіх державних працівників отримати щеплення. Та таке рішення спровокувало масові заворушення у столиці країни Любляні. Згодом Конституційний суд заблокував постанову, мовляв, для втілення таких заходів потрібно спочатку внести зміни до закону про інфекційні захворювання. Наразі в країні близько 55% населення отримали 2 дози вакцини. США модернізують ядерний арсенал, щоб зробити боєголовки більш безпечними, надійними та ефективними, а також продовжити термін експлуатації щонайменше на 20 років. Переоснащення планують провести з 2022 по 2026 рік. Зазначу, що основна зброя стратегічних ядерних сил країни – бомби Б-61 на озброєнні американських військ з 1968 року. Разом з тим, за словами експертів, на сьогодні ядерна загроза досягла найвищого рівня за останні 40 років. У Франції триває підготовка до нових президентських перегонів. Головним конкурентом Еммануеля Макрона навесні 22-го може бути автор бестселерів і телевізійний експерт Ерік Земур. Докладніше розкаже Олена Абрамович.
Він ще навіть не офіційний кандидат, але вже зібрав понад 10 тисяч прихильників на свій перший політичний мітинг. Про намір піти у президенти Франції 63-річний телекоментатор Ерік Земур оголосив у соцмережах минулого вівторка. І вже презентував свої ідеї. Завдяки всім вам розпочато відвоювання. Відвоювання нашої економіки, нашої безпеки, нашої ідентичності, нашого суверенітету, нашої країни. Свою партію Ерік Земур обіцяє назвати «Реконкіста», у перекладі з французької – «Відвоювання». Аналогічно до історичного періоду – війни християн за визволення Піренейського півострова від мусульманського панування. Врятувати Францію від мігрантів – одна з найгучніших обіцянок Земура. У 2019-му Франція прийняла майже 400 тисяч іноземців. Це більше, ніж населення Ніцци, що є п'ятим за величиною містом Франції. Якщо стане президентом, то скоротить міграцію практично до нуля, жорстко ускладнить процедуру набуття громадянства та виганятиме шукачів притулку і нелегальних мігрантів, пообіцяв Ерік Земур. Підтримати його прийшла така ж радикально налаштована публіка. Один із учасників мітингу напав на Земура, коли той пробирався до сцени. Схопив його за голову і почав душити. Сутички виникли під час виступу. З мовчазним протестом на мітинг прийшли учасники антирасистського руху. Їх почали бити і жбурляти в них стільці. Ми рішучі антирасисти і хотіли протистояти мирним шляхом. Ми були одягнені у светри з літерами. Я свій зняла, щоб мене знову не побили. Думала, що ми живемо в демократичній країні, де можемо висловлювати свою думку без фізичних наслідків. Поки Ерік Земур виступав у виставковому центрі перед прихильниками, його противники організували окремий марш на вулиці. Він двічі судимий за расову ненависть. І нам важливо нагадати, що його ідеї, такі як теорія великої заміни, спонукають людей здійснювати або планувати терористичні атаки. Та хай там як, підтримка Земура у Франції чимала – 15%. Це лише на кілька відсотків менше, ніж у крайньої правої Марін Ле Пен, від якої він, власне, забрав частину електорату. Мені дуже подобалась Марін Ле Пен, але вона ухвалила певні рішення останнім часом, які мені не до душі. Вона захотіла звільнитися від демонізації, стала занадто соціальною. А я проти Європи і хочу, щоб ми її залишили. Вихід з ЄС – гасло, яке роками просувала крайня права кандидатка Марін Ле Пен. Тепер Ерік Земур обіцяє вивести Францію з НАТО. Такі настрої в Брюсселі раніше не сприймали надто серйозно, тому що зазвичай крайні праві мають не так багато прихильників. Проте зараз Ле Пен і Земур разом мають підтримку уже третини французів, і це тільки початок президентських перегонів. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Євро повністю змінить свій дизайн. Уперше за 20 років Європейський Центробанк планує до 2024 року оновити вигляд купюр. Що буде зображено на нових банкнотах, поки що не вирішили. Аби розробити дизайн, створюють фокус-групи, до яких увійдуть представники всіх країн Єврозони. За останні 20 років до дизайну євро лише додавали нові елементи, щоб осучаснити та підвищити захист від підробок. У костюмах Санти та на оздоблених дошках центральним каналом ірландської столиці пропливла група веслувальників. Усе, аби підняти настрій перехожим перед новорічними святами. Як це було? Дивіться далі в сюжеті. Ця група дублінських веслувальників рушає у свій різдвяний заплив. У костюмах Санта-Клаусів та його помічників, а також новорічних оленів, сніговиків і снігурок, усі вони пропливуть центральним каналом столиці Ірландії – Дубліна. Перш ніж розпочати передріздвяний заплив, веслувальники оздобили і власні дошки. Прикріпили до них новорічні прикраси, надувні кульки та гірлянди. Зрештою, після тривалої підготовки святкова процесія рушила, а передували цьому звуки різдвяного дзвоника. Учасники запливу розповідають, мета їхньої ініціативи дуже проста – просто підняти настрій і створити для жителів Дубліна новорічну атмосферу. А також нагадати всім людям, що свята вже близько, навіть попри пандемію. Я подумав, було б непогано трохи розвеселити людей, особливо в такі непрості часи, які ми переживаємо нині. І до того ж, своїм запливом ми зробимо Дублін ще різдвянішим містом.
Ви лише проаналізуйте останні кілька років. Занадто багато негативу ми вже пережили. Тож викликати усмішку в перехожих – це вже неабияке досягнення, бо життю треба радіти. І ось так, під вигуки й оплески перехожих, дублінські веслувальники здійснили свій заплив. На мостах і вздовж каналу за ними стежили кількасот місцевих жителів. А фінішною точкою для учасників стала будівля держустанови «Custom House Quay». Її перед Різдвом і Новим роком святково підсвітили. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». Різдвяну ялинку засвітили в Мілані. Сотні людей зібралися на центральній площі міста, аби побачити святкову красуню. Ялинка заввишки 24 метри. Її прикрашають 80 тисяч вогнів, 8 сотень червоних і сріблястих кульок, а також банти. Дерево привезли з муніципалітету Четільо. В обмін на різдвяне дерево висадили 10 молодих ялинок. Загадкова вулиця у селі біля Рівного є місцина, де в кожній третій хаті живуть близнята або двійнята. І що цікаво, на світ там з'являються лише хлопчики. Місцеві переконані, все тому, що село має певний талісман, хоча лікарі не погоджуються. Про дивовижні народження, а головне про причини збігів, розкаже Сніжана Сидорук. Вона поспілкувалася із близнюками і їхніми батьками. Це Михайло, а це Дмитро. Синочки-близнюки для родини Рогашевських стали справжньою несподіванкою. Мама згадує, була впевнена, що носить одного малюка, а про подвійне щастя дізналася лише на третьому УЗД. Ми вже коли прийшли на УЗІ, я її питаю, ну що там, все добре, чи з плодом все добре? А вона каже, у вас тут сюрприз. Я кажу, який? А ви що, на екран не дивитесь? Кажу, ну я то дивлюсь, але дивлюсь в зеркальному відображенні один і другий. Я собі ще не можу зрозуміти, що, ну, що це таке. Вона каже, у вас буде двійня. То я, ну, просто добре, що лежала. Нині хлопцям уже по 10 років. Родина мешкає на вулиці Шевченка у селі Колодинка. І вулиця ця, на переконання місцевих, справжнє диво. Дійсно, у нас в селі Колодинка є така, якби, можна сказати, чарівна вулиця зі слів жителів. На даній вулиці проживає в нас 6 сімей, в яких народилися діти двійнята і близнята. Ну, помічається тенденція, що ці всі діти не є родичами між собою і народжуються хлопчики. Селяни розповідають, двійнята на світ почали з'являтися після того, як на цій вулиці збудували водонапірну вежу. З часом їй вподобали лелеки і звели там гніздо. І в родини, які звідти пили воду, стали нібито народжуватися по двоє дітей. Ось дивіться, це ви коли були меншими, пам'ятаєте? І Коля, Вова, ваші друзі, двійнята такі самі. Ви разом тоді гралися, гуляли. У Наталії теж двійнята, Віктору і Павлові вже по 13 років. Жінка пригадує, що народження одразу двох синів її не здивувало, хоч і спантеличило. Я знала, що може бути таке, хоча неочікувано. У моєї бабусі теж були дітки двійнятка. Не гадала так, тому що я у бабусі 19-та онука була. Це тільки у мене з цих всіх 19 онуків. Наталія розповідає, що у всіх родинах на її вулиці по двоє з'являються лише хлопчики. За таку особливість дітей жартома називають Шевченківською футбольною командою. В одній сім'ї хлопці ходять в 8 клас, звуть їх Коля і Вова. А в другій сім'ї двоє хлопців ходять в 7 клас, звуть Богдан і Тарас. Те, що на одній вулиці мешкає одразу така кількість близнюків, медики називають збігом і пояснюють лише спадковістю. Більше працює генетичний фактор і генетична схильність. Тобто в них в родині були випадки багатоплідних вагітностей, можливо, вже були покоління, які не мали, і от на їхньому поколінні зійшлося, що вони мають. З водонапірної башти, яка обросла легендами про чудодійну воду, у Колодинці люди воду вже не п'ють, а лелеки з неї полетіли. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Феррарі зірки світового кіно Жана Поля Бельмондо виставили на продаж. Актор придбав це авто 1975 року і був великим шанувальником марки Феррарі. За кермом цієї автівки Бельмондо проїхав 30 тисяч кілометрів. Загалом саме таких Феррарі було випущено трохи більше як 1000. Торги відбудуться 12 грудня. Початкова вартість автівки стартуватиме від 350 тисяч євро.
Нагадаю, відомий на весь світ актор Жан-Поль Бельмондо пішов із життя 6 вересня. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.